У Рівному з півсотні молодиків, які назвалися активістами УНСО, влаштували так звану сміттєву люстрацію екс-нардепу, а нині голові обласної федерації профспілок Миколі Шершуну. Чиновника звинуватили в організації корупційних схем у лісовому господарстві. Скажіть, будь ласка, Микола Харитонович, скільки можете красти і коли ви вже наїстеся? Все. З чого почнемо? Миколу Шершуна, заламавши руки, молодики вивели на вулицю. Чоловіка, попри солідний вік, силою поставили на коліна. На коліна ставай. Що ви робите чи не? А що ти, цар вже такий? Ай-яй-яй, цар? Що ж ви такі? От і допоміг. Такий, вже ти став цар. Далі молодики прикотили сміттєвий контейнер і вкинули чиновника всередину. Хто ж буде відповідати? Буде, давай. Держи. Вперед! Не вперяйся, бебе, стуни, зараз ти Коли молодики розійшлися, колеги допомогли Миколі Шершуну вибратися з контейнера. У чиновника підозра на перелом руки. Чоловік шокований тим, що сталося, бо не розуміє, за що саме з ним так обійшлися. Смішно говорити, але я якраз не знаю, з чим це пов'язано. Визвали на розмову, а завершили тим, що побили. От, тому саме страшне те, що, мабуть, ми не вміємо говорити з собою, а приміняти силу. Ми вийшли вже за межі всякого законодавчого поля. Не можна цим молодим людям так сьогодні себе вести, тому що вони для себе життя будують. Я для себе прожив. А такими методами добрих справ не зробиш. Акція була основана на тому, що пан Шершун Микола Харитонович лобіює свої інтереси. Залишилися шахрайні методи в нашій Рівненській області, окрім його рідних, близьких, ніхто не може очолити лісове господарство. У поліції кривдників Шершуна обіцяють знайти та покарати. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Це є хуліганство. І воно не може, скажімо, я не можу і не, ніколи не підтримую такі методи. Це не народні методи. Значить, буде дана оцінка всім особам, які приймали участь, скажімо, в цих незаконних діях. Буде доведено, скажімо, буде згідно чинного законодавства, буде або притягнуто до адміністративної відповідальності, або до кримінальної. Якщо поліція таки знайде і затримає кривдників Миколи Шершуна, а суд визнає їх винними, за ґратами вони ризикують провести 4 роки.